Архистратеги Михаїла здавна називають ангелом-охоронцем усіх християн, а українці вважають його патроном столиці України Києва. В народі архангела Михаїла уявляють мужнім лицарем, який перемагає всі темні сили на землі. Він є тим воєначальником всіх ангелів, зрештою і наших ангелів, які наші ангели, кожен з нас має ангела. І ми молимося до Михаїла, якщо людина має якісь проблеми, то відповідно молимося до Михаїла, щоб Христих Михаїл, скажімо, через того ангела спонукав ту людину до застанови, до переміни, до переображення, до того, щоб вести гідний спосіб життя на цій землі. Під час хрещення Господь дає людині ангела, і вона впродовж всього життя під опікою ангельського світу. Християни вірять, що ангел-охоронець, як друг і захисник, є в кожної людини. Допомагає їй в духовному житті, молиться за неї, відвертає від злих вчинків та спонукає до добрих. В середу, 21 листопада, в церкві архістратига Михаїла, що в Тернополі на вулиці 15 квітня об 11:30 відправлять святкову літургію, яку очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. В храмі освятять дві фігури – архістратига Михаїла та Гавриїла. В церкві також є камінь з Італії. Камінь колись, коли панувала на той час в тому містечку чума, архістратиг Михаїл появився і сказав, щоб взяти той камінчик, що та хвороба, епідемія відступить. Так сталося, ми так той камінь вмістили в ту нішу і мають людей, хто можливість доторкнутися. По обіді в середу молодь парафії архістратига Михаїла для всіх охочих організує святковий концерт в підземному приміщенні церкви. До відзначення храмового празника запрошують усіх охочих. Хто має нагоду вдома, десь там, скажімо, сидить біля екрана телевізора, чи, скажімо, десь вихідний, має нагоду прийти, то запрошуємо, нехай приходить, нехай помолиться. Не, скажімо, полюбуватися храмом, а просто прийти помолитися, бо ми любуватися можемо своїми одежею чи самими собою, а молитися, влюбитися в Бога, щоб справді знайти тут місце і його ніколи не покидати, бо це місце, яке ми на землі живемо, це є тимчасове. Через те ми тут вчимося любити Бога, вірити йому, надіятися на нього, сподіватися на нього, бо любити можна речі, але любов до речей зовсім відмінна від любові до Господа Бога.